9 в Україні. Продовжуємо інформаційний ранок вівторка. Я Катерина Сривкова. Вітаю. На сході країни знову втрати. Один військовий загинув, трьох поранено. Відомо, що життя поклав майор 93-ї бригади Богдан Бродовський. У штабі ООС зафіксували за минулу добу 9 ворожих обстрілів. Противник знову атакував із мінометів. Зокрема, застосував заборонені 120-ті калібри поблизу Золотого 4. На інших ділянках незаконні збройні формування вели вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. З армійцями на передовій поспілкувався наш кореспондент Руслан Сміщук. Його репортаж далі. Нерозірвані ворожі гранати на землі та міни біля окопів – це передові позиції в районі окупованого Первомайська та контрольованого Золотого. Тут була досить потужна ворожа атака. Почався обстріл, було чутно, що прилітали міномети, там воги, РПГ прилітали так само, бо тут чутився по розривах. Добре до годину часу вони, можна сказати, навіть не закінчувалися. Вони запускають ВПЛА і скидають вог над позиціями. А далі йде такий інтенсивний вогонь, ну, стрілецької зброї, з автоматів, з ПК. Є в них точки, звідки там ДШК, утьос працює. Перекрути вони кидають. Перекрути – це напівсаморобний боєприпас, що дозволяє з гранатометів стріляти мінометними мінами. Міна з 82-го міномета, вона там через переходник накручується на самий стартовий механізм до РПГ, до самої ракети. Вона накручується, і вони просто через РПГ закидують її нам. Там більше осколків, набагато більше вражаюча сила. Ми як жити почуємо, що вихід там з РПГ, стараємося якось ховатися. Це воно в укриття, бо може дуже хорошо осколками посікти. Українські позиції тут майже впритул наближені до супротивника, тож дистанція мінімальна. Ворожий обстріл може початися будь-якої хвилини. Що, власне, і стається? Це село поділене на двоє. Половина наша, половина їхня. Розділена. Ну, такі простріли з боку супротивника тут відбуваються періодично, тож краще не висовуватися. Це в них так зміна, ну, кожну третю сутку заступає. І от дві попередніх вони спокійні, тихо все, а от на третій день вони починають так інтенсивно вести вогонь. Попри щільність ворожого вогню, тут минулося без постраждалих. Із зони проведення операції Об'єднаних сил. Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Тристороння контактна група сьогодні збереться на чергове онлайн-засідання. Українська сторона вимагатиме повернення до сталого перемир'я і говоритиме про загибель та поранення українських військових. Через втрати офіційний Київ спрямував ноту протесту в ОБСЄ. Нагадаю, за 2 дні загинуло 2 українських офіцерів і почастішили випадки застосування ворогом озброєння, що заборонене мінськими домовленостями. Президент України Володимир Зеленський сьогодні вирушить до Литви з дводенним візитом. Відвідає у Вільнюсі урочистості з нагоди Дня державності Литви, а завтра візьме участь у 4-й міжнародній конференції з питань реформ в Україні. Також Зеленський матиме зустрічі з президентом Литви Гітанасом Науседою та президентом Європейської ради Шарлем Мішелем. Протиправну схему виведення з державної власності земель лісового фонду заблокували працівники Держбюро розслідувань. На Київщині у Вишгородському районі зловмисники планували вкрасти та продати 50 гектарів лісу. Орієнтовна вартість цих земель – понад 100 мільйонів гривень. До оборудки вони залучили службових осіб Держгеокадастру та Лісгоспу. Давали їм хабарі. Під час обшуків слідчі вилучили підробні документи. СБУ заблокувала діяльність міжрегіонального конверт-центру на Житомирщині. Через нього ділки вивели у тінь майже 200 мільйонів гривень. До махінації причетні 3 жителів області та киянин. Під час обшуків у підозрюваних вилучили бухгалтерську документацію, комп'ютерну техніку, печатки фіктивних підприємств та 1,5 сотні банківських карток підставних осіб. Також правоохоронці перевіряють інформацію про фінансування зловмисниками терористичної організації ДНР. 541 випадок ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 20 людей померли, понад 1000 одужали. Найбільше інфікувань у столиці, Київській та Одеській областях, повідомили у МОЗі. У Києві добовий показник у межах 2 сотень, на Київщині та Одещині – менше 100 нових інфікувань.
Велика Британія готується суттєво послабити карантинні обмеження. Таке анонсував прем'єр-міністр Борис Джонсон. Зокрема, Україні планують скасувати обов'язкове носіння масок, соціальну дистанцію у закладах харчування та обмеження щодо кількості збору людей. Такі нововведення діятимуть із 19 липня. За словами прем'єра, це новий варіант боротьби з епідемією. Ця пандемія ще далеко не завершена. Безумовно, до 19 липня вірус не зникне. Проте, якщо ми не послабимо обмежень протягом наступних кількох тижнів, під час яких нам допоможуть літо та шкільні канікули, ми маємо запитати себе, коли ж іще ми зможемо повернутися до звичного життя? Водночас ООС не радять поспішати з послабленням карантину. В організації кажуть, вже восени можлива нова хвиля епідемії, та й показники інфікування досі високі. У країнах Південної Америки щотижня фіксують близько мільйона нових випадків коронавірусу, а в Європі – півмільйона. Лише за останню добу в світі інфікувалися понад 300 тисяч людей. Нам просто потрібно бути терплячими. Згадайте минуле літо, коли у нас показники інфікування зменшились, а потім усі розслабилися. Тоді вже у вересні та жовтні ми отримали величезні неприємності. Думаю, цього разу все може повторитися, ба більше, з новим небезпечнішим варіантом вірусу. І в цьому полягає проблема. Франція випустить власну вакцину проти коронавірусу. Новий препарат вже проходить третій етап клінічних випробувань. Виробники запевняють, що імунна відповідь після щеплення буде активнішою та триватиме довше. В основі французької вакцини – рекомбінантний білок, який також є у сучасних щепленнях від грипу. Випустити препарат обіцяють уже наприкінці цього року. Вірус досі не перемогли. Такий головний меседж зі звернення Джо Байдена до американців. Що ще сказав президент? Чому Білий Дім не відкрив країну для туристів із Європи? Та чому Америка зриває темпи вакцинації? Дмитро Анопченко розкаже все. У промові президента на День Незалежності зазвичай ще й курс країни окреслюють. І що могло б бути кращим, ніж заявити – ми і від вірусу вже незалежні. Тому багато хто очікував, що саме 4 липня Байден зніме заборону на польоти європейців до США. Такий варіант обговорювали в його адміністрації, але у підсумку президент все ж заявив – так, Америка відновилася після пандемії, але коронавірус все ще не перемогла. Хоча вірус і не переможений, ми знаємо це, але він більше не контролює наші життя, не паралізує нашу країну. І нам до снаги зробити так, щоб він більше ніколи не зміг це зробити. Чому ж не ризикнули оголосити про повну перемогу? Не ризикнули зняти заборону на подорожі з Європи? Бо з вакцинацією відстають. Байден ставив завдання до Дня Незалежності зробити щеплення 70% дорослого населення країни не вийшло. Дедлайни зірвано, і на цей момент і половині населення уколи не зробили. Навіть Пентагон, де, здавалося б, дисципліна залізна, рапортує, лише трішки більше половини американських військових зробили хоча б одне щеплення. Сотні тисяч офіцерів не вдалося вмовити провакцинуватися. За офіційними даними, 33% із майже 1,5 мільйона військових строкової служби навідріз відмовились. Але змусити нікого не можуть. Вакцинація у Штатах добровільна, оскільки вакцини реєстрували у прискореному режимі для екстреного застосування. Після того, як вони отримують повноцінну ліцензію, процедура може стати обов'язковою, наприклад, в армії чи для держслужбовців. Але ліцензування закінчиться не раніше 2023 року. Тому конгресмени і вмовляють Байдена своїм указом змінити правила, як виняток запровадити обов'язкові щеплення. Цей крайній крок він поки відкладає і звертається до сумлінності. У своєму святковому зверненні до нації знову про це говорив, але черг у пункти щеплення немає. Скептиків все одно вистачає. І на цей момент лише 48% американців повністю вакциновані. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Нігерії зі школи-інтернату викрали 150 учнів. Бойовики напали на заклад на півночі країни. У школу озброєні люди вдерлися вночі. Вже до ранку всіх дітей вивели в ліс. Поліції вдалося повернути 26 заручників разом із учителькою. Решту бойовики не віддали. З грудня минулого року в заручники в країні потрапили понад 800 дітей. Когось вдалося звільнити, решта зникли безвісти. До 28 зросла кількість жертв внаслідок обвалу будинку в американському штаті Флорида. З
З-під руїн дістали ще одне тіло. Нагадаю, 12 днів тому в окрузі Майами-Дейд упала частина 12-поверхової будівлі. Під уламками досі перебувають 117 людей. До їхніх пошуків, окрім місцевих, залучили також рятувальників із Ізраїлю та Мексики. У ніч проти понеділка вцілілу частину будинку знесли. Зі слів влади, це дало можливість безпечно дістатися місць, де раніше проводити пошуки було неможливо. НАСА перенесло дату повернення корабля «Дрегон» на землю. Все через погані погодні умови на США насувається шторм «Ельза». Негода вже наробила лиха на Кубі та Домінікані. Політ мав відбутися сьогодні. Проте «Дрегон» прибуде завтра. Корабель доставить результати досліджень космічної станції. Жодних селфі із зірками, спорту та обов'язковий доказ ковід-безпеки. У Лондоні триває найдавніший турнір великого тенісу «Вімблдон». Як відбуваються змагання за новими карантинними правилами та які успіхи українських спортсменів, розкаже Світлана Чернецька. Цієї події чекали 2 роки. У 2020-му змагання скасували через ковід. Цього разу вони стали можливі лише завдяки жорстким карантинним правилам. Зокрема, усі працівники турніру щодня проходять тестування на коронавірус. А глядачів допускають на корти лише з доказом подвійної вакцинації або негативним тестом на ковід. А ще вболівальникам категорично заборонили просити автографи та фотографуватися із зірками спорту. Люди готові на все, аби потрапити сюди. Насамперед, щоб відчути атмосферу. Її не порівняти з жодним іншим турніром. Вімблдон дійсно унікальний чемпіонат. Тут мало що змінилося за майже 150-річну історію. Тенісистам так само забороняється виступати в будь-якому кольорі, окрім білого. А у королівській ложі запросто може з'явитися сама її величність чи хтось із нащадків. Щоправда, цього року овації публіки зірвала не особа голубої крові, а виробниця вакцин не проти коронавірусу. На цих трав'яних кортах продовжує творитися історія. Найнесподіванішим відкриттям турніру стала ось ця 18-річна британка. Британський теніс отримав нову зірку – 18-річна Емма Радукану. Україна на Вімблдоні теж представлена. В основну сітку потрапили одразу 4 тенісистки. Найбільші надії покладали на Еліну Світоліну. І перше коло Світоліна пройшла на відмінно. Перемогла дуже непросту суперницю Алісон Ван Ейнтвак з Бельгії. Я була готова до того, що гра буде важкою. Вона дуже добре б'є по м'ячу. І перший сет був трохи нервовим, але ми обоє відчували тиск. Але в другому колі Світоліній не пощастило. Вона програла полячці Магді Лінет та покинула турнір. Так само в другому колі вибула українка Марта Косюк, а Катерина Козлова – в першому. А от у чоловічому розряді українців немає. Сергій Стаховський та Ілля Марченко кваліфікацію не пройшли. Вся увага українських вболівальників прикута до 4-го корту. Там грають юніори Сабіна Зейналова і В'ячеслав Белінський. І в змішаній парі виступає Людмила Кіченок. Вона пройшла до 2-го кола турніру. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, британське бюро телеканалу «Інтер». Безпілотний автобус на водневому паливі запустили в естонському місті Тарту. Поки що в тестовому режимі 6-місний транспорт передбачений для коротких поїздок. Допомагатиме пасажирам долати так званий останній кілометр від великих транспортних вузлів до віддалених районів. Водія в ньому немає, керувати автобусом можна дистанційно. Під час руху його двигун не виділяє вихлопних газів, лише водневу пару. Заправити автобус можна за 2 хвилини. Я сам особисто заміряв час, а потім він працює 6-7 годин без дозаправки. Тобто на маршруті одночасно і безперервно можуть працювати багато транспортних засобів. А головне, вони абсолютно екологічно чисті. На лазуровому узбережжі Франції сьогодні стартує Каннський кінофестиваль. Цього року він уже 74-й за ліком. Торік його не проводили через пандемію коронавірусу. Якими прем'єрами здивують Канни цього року – далі в сюжеті. Лазурове узбережжя знову сяє розкішю. Після 2-річної перерви Канни прийматимуть 74-й кінофестиваль. Торік подію скасували через пандемію. Цьогоріч кінофорум мав відбутися у травні, але його знову вирішили відкласти через черговий спалах коронавірусу. Нарешті нині святу кіно дають зелене світло.
На цей кінофестиваль ми чекали з нетерпінням. Усі переймалися, чи буде він, чи знову перенесуть. Я от просто відчував, що він таки відбудеться. Бути тут зараз неймовірно. Для гостей і учасників облаштували центр вакцинації і тестування на ковід. Перевірятися треба буде що два дні. На дворі можна бути без маски, а от у приміщенні обличчя треба буде закривати. Та й традиційна червона доріжка цьогоріч без поцілунків. Буде менше вечірок, зовсім не так, як два роки тому. На жаль, організатори передбачили чимало обмежень. Це вже трохи не та атмосфера, що раніше. Конкурсна програма цьогоріч теж незвична, але насичена. До неї увійде чимало фільмів, які разом із фестивалем чекали на прем'єру два роки. Наприклад, французький вісник Веса Андерсона, акторський склад зірковий, Тільда Свінтон, Білл Мюррей, Френсіс Макдорманд, Тімоті Шаламе. Яскрава кінокартина – один з головних претендентів на Оскар 2022 року. Don't cry in my office. Зовсім інше кіно. Голівудський блокбастер «Форсаж 9» з Віном Дізелем у головній ролі. Стрічка теж довго чекала на прем'єру. У Каннах її покажуть поза конкурсом. Цьогоріч у Каннах буде дивна суміш – Голівуд і артхаус, наприклад, «Форсаж 9». Думаю, ми навряд чи ще колись побачимо таке кіно на фестивалі. Як на мене, це спроба організаторів показати якомога більше абсолютно різних фільмів, аби кожен знайшов щось своє, і всі знову заговорили про кіно. Україну в Каннах представлять два фільми, обидва поза основним конкурсом. У програмі спеціальних показів демонструватимуть документальний фільм «Бабин Яр. Контекст» режисера Сергія Лозниці. Товариш комендант, приведіть приговор в исполнение. А в секції «Тиждень критики» покажуть фільм «Ольга» про українську гімнастку. Автор сценарію і режисер – француз Еллі Граб, але знімали кіно за участі української кінокомпанії. Вуаля! За головну нагороду – золоту пальмову гілку – змагатимуться 24 фільми. Вручатимуть один з найпрестижніших кінотрофеїв 17 липня. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Робота піцайолу найняла паризька піцерія. Клієнт замовляє через автомат, а невтомний кухар сам пече, ріже на шматки, пакує в коробку і видає готову піцу. На все витрачає приблизно 5 хвилин. Працівники роботу не допомагають, а клієнт може на власні очі спостерігати за процесом приготування. Над механізмом працювали інженери-кухарі 8 років і тепер хочуть створити мережу роботизованих піцерій. Єдина складність – це тісто. Воно живе, із замороженим ми не працюємо. Машині треба постійно пристосовуватися до того, як тісто змінюється. А воно щоразу виходить різне за консистенцією. Довелося навчити робота самому визначати, що додати в тісто, як замісити, аби вийшло ідеально. І на цьому в мене все. Як розвиватимуться події, дізнаєтеся у випуску о півдні. А я чекатиму на вас завтра зранку. Гарного вам настрою та вдалого дня.